жодна посадова особа в жодному міністерстві, відомстві чи державній компанії не має імунітету і у випадку скоєння злочину повинна йти під суд. Вибраних не існує. Ким би хто не був, від найвищих посадових осіб виконавчої влади і закінчуючи керівництвом будь-якої державної компанії чи будь-якої державної агенції. Протягом останнього року мною відправлено до Держфінінспекції низку доручень про перевірку державних компаній. От весь перелік у мене є, я з вашого дозволу вам, шановні колеги, ще раз його передам. Близько 65 актів перевірок по ключовим і найбільшим державним компаніям, які стосуються як попереднього періоду, так і періоду вже 2014 і 2015 років. Тому третє, з чим я хотів би до вас також звернутися, те, щоб ми спільними зусиллями із залученням Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції, Державної фіскальної служби і Служби фінансового моніторингу і всієї вашої правоохоронної машини і системи довели до завершення кримінальні провадження по керівникам державних компаній і по кожному факту, де були фактичні зловживання, як від посадових осіб, так і від керівників компаній. Останній кричущий факт, про який я вчора публічно заявляв, і я дякую Державній фіскальній службі за допомогу в цьому питанні безпосередньо, це коли 30-го числа просто 480 мільйонів гривень хотіли вивести на одноденну компанію, просто вивести і перевести ці гроші в готівку. Це гроші стосувалися Кіотського протоколу. І таких фактів є десятки.